Арестович і подібні йому люди. Іноді це доброчесні люди, які просто, отримуючи інформацію, передають її. Іноді це не схоже на доброчесність, це схоже на, скажімо, видання бажаного за дійсне. Отже, просто чому це сталося, чому я згадав Арестовича? Тому що напередодні, перед цим, Арестович взяв, в лапках взяв село Киселівку, яке знаходиться на шляху до Херсону, на дорозі з Миколаєва. І саме це взяття, скажімо так, воно не відповідало дійсності, але цікаво воно тим, що перед тим, як Арестович її взяв, окупанти повідомили про те, що вони залишили під тиском ЗСУ Киселівку. Це було схоже на провокацію. Зараз я можу про це відкрито вже казати. Не треба для того бути особливим воєнним експертом, щоб бачити, що якщо з заходу від Киселівки є кілька сіл досить таки немаленьких, таких як Правдино та Солдатське, де розміщена артилерія окупантська, яка гатить по Миколаєву, між іншим. З північного сходу розташоване ще в Миколаївській області, північніше, якщо ви по карті показуєте, село Вавилове, зайняте теж окупантами, а на сході розташовані Зелений Гай і Борвінок, вони теж зайняті окупантами. Тобто таке запрошення своєрідне до Киселівки – це була пастка, яку, на щастя, ЗСУ не полізли в цю пастку. Вони один раз заходили туди силами десь два тижні тому, заходили до Киселівки, не до Киселівки навіть, а до околиці Киселівки, там, де є перехрестя доріг. Якщо ми, да, ось так, ось тут, де ви показуєте, є перехрестя доріг на Киселівку і на інше, в інший бік, на Надеждівку. Отже, вони туди заходили лише таким розвідувальним рейдом. Зараз вони не потрапили в цю пастку, не пішли далі. Вони не пішли в цю пастку, але ж Арестович віртуально, звичайно, але в цю пастку заліз, взяв Киселівку, і, мабуть, його лаври здалися деяким політикам надто вже такими солодкими, і вони полізли туди ж. І вже навіщо дріб'язком займатися, краще вже взяти весь Херсон було. Так, чекайте, ви про Арестовича маєте, натякаєте на те, що він свідомо взяв участь у цій провокації? Чи він... Я думаю, що він, просто дізнавшись про те, про що дізналися всі, що окупанти залишили Киселівку, він вирішив її анонсувати, так би мовити, її взяття, хоча цього не було. Ну, видав бажане за дійсне. Він зробив це, скажімо, можливо, з кращих міркувань, можливо, ні. Я зараз від імені херсонців можу сказати, більшість херсонців це сприймає вже з роздратуванням, з обуренням. Ну, розумієте, коли кажуть, що от ми вас звільнимо, ми в 10 кілометрах, а насправді стоять, ЗСУ стоїть в 25 кілометрах від крайньої точки Херсона, і це вже так місяць таке стояння відбувається. Тобто херсонці, звісно, мало того, що херсонці обурені, але ж і окупанти вже сприймають такі повідомлення з таким реготом просто. Тобто вони жартують з цього приводу, насміхаються, що нікуди ви не йдете, ви стоїте там. Вони жартують, знаєте, над всім, чим можуть зараз, це все, що їм залишається. Але